Спікер Палати представників США Майк Джонсон нарешті заявив, що готує законопроект допомоги Україні, який республіканська більшість готова ухвалити. Політик, який до цього відмовлявся навіть виносити такий проект на голосування, тепер, схоже, зробить це. Але, сказав Джонсон, документ, що готує Палата представників, може не мати той вигляд, як закон, ухвалений Сенатом. Нагадаємо, у проєкті, що запропонували демократи на чолі з Байденом, Україні передбачалося виділити понад 60 мільярдів доларів. Поки невідомо, чи зміниться сума, але проєкт має бути у вигляді ленд-лізу або кредиту. Це захистить інтереси американських платників податків, сказав Джонсон. Втім, сенатор не згадав, чи має намір включити до цього проєкту якісь норми щодо південного кордону США, які зможуть знову виявитися червоною лінією для демократів і фактично заблокують прийняття закону. Чекати залишилося 8 днів, адже, ймовірно, рішення буде прийнято 22 березня, коли Сенат проголосує 6 законів щодо фінансування американського уряду. Щодо умов надання допомоги, військовий ленд-ліз має на увазі відшкодування США витрат у майбутньому. Або, принаймні, повернення техніки, яка не була знищена на полі бою. Хоча свого часу Сталін відмовився повертати США активи, отримані за ленд-лізом під час Другої світової війни. Щодо отримання 60 мільярдів доларів у кредит, скоріш за все, американські законодавці розуміють, що повернути такі гроші, знекровлені війною, українська економіка не зможе. Але принаймні Трамп зможе сказати своїм виборцям: «Ми не роздаємо ваші податки, ми даємо гроші у борг». Тим часом Естонія запропонувала план фінансування для України на понад 100 мільярдів євро. Естонці неодноразово заявляли, що Україні для перемоги у війні необхідно, щоб її західні союзники інвестували 0,25% свого ВВП у військову допомогу країні. Якби 50 країн з коаліції «Рамштайн» витратили вказаний відсоток, це б становило для України 120 мільярдів євро на рік. Виділення 120 мільярдів євро на рік на військову допомогу Україні – це орієнтовна цифра того, чого має бути достатньо, щоб Україна виграла війну, заявив постійний секретар Міністерства оборони Естонії Кусті Салм. А поки чекаємо 22 березня. Американська політика останнім часом річ непередбачувана. Тримаємо вас у курсі подій.